минулому відео я показував, як робити всякі ефекти з допомогою смарт-масок в блендері. Сьогодні я покажу, як робити різні смарт-маски окремо. І так, відео закриваємо. Так, де в нас блендер? От на стандартний куб підготовимо об'єкт для тестів наших. Так, шифта до куба нам не вистачає якогось об'єкта складнішого, ніж куб. Зробимо GVR, обезьянку, мапочку, цю звати Сюзанна. Так, Ctrl-G, це не я назвав, це так всі знають. Так, тут є, давай ми її зробимо автосмус. Shift-D скопіюємо. І тут зробимо Shade Smooth. Давай додамо їй кастомні нормалі. І Ctrl-G об'єднаємо їх. Кастомні нормалі я зробив для чого? Для того, щоб вони не скидались при об'єднанні. І ми бачимо, ось тут додавало шарпи. Тобто це додати нормальні, класна штука, через автосмус додати шарпи. Це лайфхак, лайфхак такий, щоб ручну шарпи не розставляти. Так, і ще нам треба скопіювати одну мапочку. Shift-D, ой, стоп. Ctrl-L, Shift-D. І П відокремлює. Окремо, чому я відокремлюю? Тому що на неї я накинув. Для чого? Для того, щоб добавили всякі нормальні. Його недостатньо, треба тут ще дуже низькополігональними. Чуть-чуть добавимо їм полігонал, щоб правильно робили шейдери. Так. Так, додаємо ще. Ще один сет днів, тепер камуфлярк. Теж два штуки, думаю, достойно. От, сапнівають цей. Для чого я роблю три? Щоб подивитися, як маски работають на різні геометрії. Так, зробимо стандартний матеріал, назвемо матеріал 1. Включимо. І давай якось пофарбуємо, щоб видно було. Ми ж призначаємо цей же матеріал. Так, ці маски, все проче, відві не працюють, вони працюють цикл. Але включається фізика, тому що всі розробники блендера так зробили. От Ambient Occlusion треба включити відві, щоб Ambient Occlusion робив цикл. Якщо тут не включиш, він не робить. Так, заходимо в Shading. І так, в мене встановлений ноди Wrangler, оце воно робиться, ці квадратики всякі. Shift-A, додаємо пошуком геометрі ноду. Якщо я Ctrl і Shift нажму клікну, він підключається автоматично до виходу. Це робить плагін ноди Wrangler. Якщо я декілька разів поклікаю, він переключиться. Це зручна штука, я одразу бачу, яка нода як діє окремо. От воно примикає і тут текстуру показує, і тут. Так, наступна текстура нам нова Shift-A, Search, Bevel. Bevel це класна текстурка. Ctrl-Shift-Bevel. І от він показує, наче, або от Normal, наче вони однакові. Здається, що вони нічого, ніяких змін нема. Так, я тут виключу opacity. Але, якщо тут покрутити радіус, нічого не відбувається. Чого не відбувається? Бо за замовчуванням шейдер включився Eevee. А нам треба включити шейдер Cycles. Включаю Cycles. І якщо я покрутю радіус, от видно, що от, ось він, отут Bevel. І що це нам дає? Це нам дає класну штуку. Ми можемо виділити через Bevel оцей, виділити вектора
Shift-O, Search, Vector. Вектор. Вектор, математичні функції з векторами. І підключаємо Normal і Bevel сюди. І тут є функція Distance. Дистанція. Дистанція є, але чого в нас нічого не показує, тому що воно автоматично ось відключилося. Ctrl-Shift клікає і воно підключилося. І в нас вже видно автоматично маски. Як з маскою працювати, я розказував в минулому відео, тому що я не буду розказувати, я тут показую чисто суто, як робити маски. Так. Та йо-майо. Мишка залипла. Довбане коліщо. І так, ми тут можемо... Оце в мене коліщо пригає. Ми тут можемо підрегулювати. Підрегулювати параметри. І от у нас вийшло таке ковіді. І так, переключаємося в режим цикла з панелі і роздивляємося, що робиться. Значить, в нас... Оце сабдівоїдна та модель, тут ось такі тьмяні виділення. А тут чіткі краї, як ковіті. Ну тут внутрішні сторони ось теж виділило. А ця модель ось зглажена, і цей ось кут виходить, кути тут такі самі. Ну тут немає шарпа і кути не підсвічуються. Якщо я поставлю, наприклад, шарп, марк шарп, теж не підсвічиться, якщо другий шар поставлю. І ось підсвітився кут. Тобто, якщо до вертекса підходить два шарпа, він підсвічується. Те ж саме буде, якщо я, наприклад, виділю полігон, відокремлю його, а тоді Ctrl-G приєдную. Вертекси роз'єдналися і воно видавило шарпом. Тут це класна штука регулювати, робити рані, які треба запекти на цьому шарпомі. Також можна зробити таку штуку. Наприклад, Ctrl-L, я зараз Shift-D скопіюю, P відділю. Так. І накину на цю мапочку. Мапочка зглажена повністю і накину модифікатор Edge Split. І одразу вони розбилися на полігони і одразу воно підкреслило всі edge. Ну, це класна функція, наприклад, робити рендери там як для магазинів продавати, якщо треба показати edge. Зазвичай роблять чорними на білим, ну щоб зробити чорними на білим, просто достатньо Shift-A, Search і Invert. Інвертувати. Shift-A Color Ramp, наприклад, зробимо. І ми можемо додати контраст. І тут, до речі, теж інвертує, якщо поміняти кольори. Можемо кольори там міняти теж, тут всякі. До речі, чи він не міняється? Так. Зараз трохи розтягну, бо в мене тут бардак вийшов. От я підключив, в принципі, DSDev, так інверт можна видалити. І от через таку маску можна робити така покраска, там подряпини на углах і все проще. Так, ясно, так. Ну, для наглядності повернемо чорні кольори. Так, і оцю зайву мапочку видалимо, нам не треба вона. Просто, щоб порівняти режими.
будемо порівнювати режими чорних кольорах. Тому я вставляю ці три еталонні мовпочки. Shift-D копіюю. І роблю другий матеріал. Дуплікат, назву його матеріал 2. І тут теж 2 призначаю. Так, йдемо в шейдінг. Так, у мене тут десь лампочка записалася. Цю лампочку видалю, вона мені заважала. І камера не треба. І ось це не треба. І ось тут треба roughness виключити і specular виключити. Бо оці бліки лишні нам не нужні. От зараз матовий колір, от воно прекрасно чітко видно. Так, що далі ми можемо зробити? Далі є ще застаріла функція. Замість distance використовувати dot product. От тут продукт роба практично те саме, тільки він чорненьким, тільки на світлом. Його треба інвертувати. Shift plus search, invert. І от воно тут продукт. Тепер ми можемо зайти і порівняти. Ось дистанція роби. От такі cavity узли, маски. От такі маски робиться dot product. Ну, із високополігональної геометрії вона тут продукт гірше робить, ось воно виділяє так слабо. Можна, звісно, тут зайти в шейдінг і додати замість інверта, додати color ramp, але це лишні ноди і лишні тормоза. І отак, наприклад, поміняти чорне з білим. Спробувати отут накрутити по шкалі контрол. Значить, на що це робити, якщо можна це і через дістанс зробити. Тобто, в принципі, ноди роблять те саме одинакове, але ота дістанс нода швидша і краще робить. Тут у мене зараз чорніше, бо тут контрол більший, просто я накрутив, а тут не накручено. Повільніше працює, бо тут дві ноди зроблені, а тут одна. Верніше тут навіть, ну да, тут кольором. Так, що далі робимо? Shift-D. Робимо ще одну маску, так. Дублюю маску, робимо 3. Матеріал номер 3 буде це вже. Так, ізолюю, щоб воно не мішало, бо як багато масок, воно починається тормоза, саме тому маски треба запікати. Так. Стоп, я не на тих ось у нижніх. Я ж їх ізолював. Отак. Тут треба виключити оці осі і флур. О. Так. Що, тепер нам до продукту це не треба і бевел не треба. Наступну маску ми робимо на основі pointness в нод геометрії. Що вона робить? Ось ми бачимо тут сіреньке, воно слабе. Треба підвищити контраст. Ще підвищити Shift-A. Color Ramp. І Color Ramp. От трохи натягнемо. Ось чорний. І для контрасту на білий. І дивимося, що в нас вийшло. От і вийшло, що високополігональна модель у нас прекрасно все зробилося, так це виключити. А лоуполька фігово. Тобто ця нода
Talentless класно робить із культом, з полігональним, але що вона робить? В цій ноди, що дистанція, вона виділяє не наружні угли, а всі кути. А Pointless виділяє саме наружні, ось тут ось з'єднані, не виділено. І це класно робити по тертості, то саме цією нодою. Якщо геометрія там підсобів або полігональна. А кавіті тут треба буде тоді оцю внутрішні масквоти окремо стирати. Тобто ця штука класна. Але, на жаль, з лоуполькою не працює. Так. Копіюємо, робимо наступну маску, що буде. Так, робимо четверту маску. Четвертий номер. Вибираємо 4. Так, ще один заходимо. А, тут вже не вийшов. Так, оце можна видалити ноди. І так, що тепер нам треба? Шифта. Є ще така нода Ambient Occlusion. Ambient зроблена, щоб робити тіні розсіяні. Включаємо. От воно падає, вроді би, тінь розсіяна, та що між ближайшими об'єктами. Але, що ми можемо зробити? Ми можемо нажати Inside, і тіні інвертуються. Тобто, те, що світле чорним, те, що чорне світлим робиться. Тобто, тіні внутрішньої геометрії кута, воно тіні ставить, як будь-то всередині оцього куба, і оці наружні кути стають внутрішніми, і тоді тому тінь падає на оці кути, бо це не наружний кут, а внутрішній, якщо дивитися зсередини. І що ми можемо зробити? Ми можемо дистанцію підрегулювати трошки. Щас. Щоб тінь була в самих котах. І це ті самі виділяються edge, ті самі cavity. Що нам остається? Залишається так, Color Ramp. І інвертувати маску. Так, і дивимося, що в нас тут вийшло. Порівняно з іншими. Так. Ну, от тут слабо видно, але це через те, що дистанцію треба, можливо, було більше зробити. Отаку. Просто я регулював по цій мапочці. Так. От це прекрасно робить і з лоуполькою, і іде з лоуполькою, але якщо тут кавіті робить чисті, рівні краї, а тут висвічується тінь, от воно таке ось все допускає пошкодження тіні. І якщо я, наприклад, зроблю чуть-чуть більшу дистанцію, ось воно, тінь ті, що поряд, вони починають з'єднуватися. І це робить такий ефект прикольний. Ніби там пошкоджена кров, фарба чи щось таке. Тому цю штуку класно використовувати. Якщо тут кавіті дуже рівне, тут дуже рівне, то тут таке, воно таке неряшливе, що прикольно робити для всяких подряпин, царапин, тому що воно наружне. Наружні краї в основному царапаються, шліфуються, поліруються, все. А це просто таке. Можна для пліків, там для пластику використовувати, для того, що не дуже подряпається. Це там для металу. Можна їх комбінувати, звісно, якщо накласти оцю маску на цю. Тобто ця маска зробити основну, ні пошкодження, а ця маска тільки самі фасочки підкреслити. І буде прекрасно, або там на різні кольори застосувати.
Ну і плюс тут, допустим, маска та, що використовується під, де вона, ось. Оця маска ось теж класно отработує. Якщо фільтрувати за цим, відфільтрувати можна ці пошкодження заляпи, теж можна прикольні ефекти робити. Так, дублюємо ще раз. Призначаємо новий матеріал. 5. Так, і тут призначаємо 5. Так, йдемо в шейдінг. Далі, що ми далі можемо робити? А далі той самий Ambient Occlusion, тільки без Inside. І що в нас виходить? В нас виходить тінь інвертована, там де в впадинах. Але ця штука чим класна? Це класна тим, що зазвичай у впадинах в оцих накоплюється грязь і пил, і бруд. І це в текстуруванні класна маска, саме для текстурування пилу, от в яких зазорах близьких. Тобто, якщо оці кавіті канваси для потертостей, оця карта для випуклих округлостей, тобто от кавіті це ось всі кути виділяє, це виділяє тільки зовнішні кути. Це теж всі виділяє кути, але воно виділяє так неряшливо, прикольно, що з'єднує тіні. А ця виділяє внутрішній, і комбінуючи ці всі способи, можна досягти дуже прикольних ефектів. Так, з нодовими масками розібралися. Можете нажати там стоп і роздивитися всі, як здобули. А я зараз покажу ще один варіант, як робити. А, стоп. Я вже не пам'ятаю, чи показав я, як їх запікати. В всякому разі, якщо показав, подивитесь зараз іще раз. Так, давай видалимо. Лишні оці всі штуки. А давай оцю залишимо, оця прикольна. Щоб нам, оскільки це відеозапис, щоб воно не тупило. Та йомаю, видаляю зайву геометрію, вона мені не потрібна. Тепер перевіримо UV-розгортка, чи є у нас UV-розгортка. Да. За замовчуванням Blender робив UV-розгортку для об'єктів своїх, тому мені не треба нічого робити. Єдине, мені треба її розкласти. З допомогою UV Packmaster нажимаю Pack, і вона розкладається. У кого немає UV Packmaster, отут є в менюшці Pack Islands. Робить те саме, тільки гірше. Так, UV розгортка в нас готова. Що далі ми робимо? От оці всі ноди класні, їх можна використовувати не запікаючи текстури, але буде у вас там десяток оцих нодів, і у вас буде комп повіситься і згорить. Тому їх краще запікати. Так, підсоєдняємо тут до кольору. До принципу BSDF треба підсоєднити. Щоб запекти ту текстуру і щоб не використовувались ноди, запікати дуже просто. Треба перейти в Cycles. Перейти в розділ тут Bake. Вибрати Diffuse. Direct, Indirect, колір вимикаємо. Отут настроєна все ж нода як треба. Shift-A. Текстура. Текстура, Image, текстура. І створюємо нову. Так, ну щоб недовго воно запікало, я зроблю невеличку 512 на 512. Це просто як демонстрація.
Все, нікуди не підсоєдиняю, нажимаю на текстуру і тут жму Bake. От її запекло. Як ми перевіряємо її, от переходимо в режим. От, до речі, от в режимі, от оцей шейдер, в режимі Eevee, от він наче би робить. Ось от режим Eevee. Ну він робить ось от плавають, ось тіні плавають, от фігово він робить. Тому от вимикаємо і тепер напряму підмикаємо текстуру. І тепер дивимося, от в режимі Eevee. Бистро, швидко робить. Тобто ці маски краще запікати перед тим, як застосовувати. Не застосовувати маски от такими оцими шейдерами. Просто налаштували маску, запекли і далі текстуркою, маскою далі фарбуєте там текстуркою, наприклад, далі ви додавите мікс шейдер там. Color. Mix color, там якийсь колір, і вже у вас є потертості там. Там можна і нормалки, і все підключати, ну не буду, це не туторіал по тому, як правильно все робити, ну це вже туторіал по смарт-матеріалам буде. Тут я розказую тільки про маски. І от маски застосовувати зручно саме з текстури. Не з матеріалу, а з текстури. Бистренько зробили матеріал, запекли і відправили в текстуру. І вона працює швидко, і самі матеріали працюють тільки в Cyclos, а маска працює в Vivi і дуже прекрасно. Так, з цим розібралися. Що далі треба? Так. Далі, зараз я верну білий колір отут. Та йо-май-йо. Не знаю, чого він так пригає. Ага. О, білий колір вернули. Що ще можна зробити? Зазвичай там, наприклад, 3D код, я бачив Лігійка, так там маски є. Маски виділяти у краї, я показав. Маски виділяти у заглиблення, я показав. Маски виділяти курватуру, це закруглення, я показав цю маску робити. Ще там є маска, яка падає зверху, ну типу для пилу. От як зробити маску, щоб падав пил? Дуже просто можна зробити. Для цього переходимо в циклус. Включаємо освітлення і сцену світу. От воно сірий, світ на сірий. Переходимо на налаштування світу, дату сірий колір, ми вибираємо чорний колір. От чорний світ, нема освітлення. І нам треба зробити маску, як зверху пил падає і сідає, і, тобто, щоб підсвітили саме верхні поверхні. Що ми робимо? Shift-A, світло і Point лампочка. G верх піднімемо. Так, стоп, я її не бачу. Ого! Ми їхали. Ось вона лампочка. Хто не знає, щоб знайти об'єкт на сцені, загубився точка на клавіатурі і воно камеру переводить на цей. Так, перемістимо свою мавпочку до лампочки. Або навпаки. І так. І от, наприклад, зверху G. Так, переходимо тут, де лампа. Ми можемо і створити радіус тут розтягувати. Та йо-маю. Ну да ладно. Чи не хоче тягнутися в мене зараз радіус?
Не хочеш, ми отут розтягнемо. Через меню. От радіус можемо потужність включити їй. І от у нас виходить, по суті, чорно-біла карта підсвітки. Тобто, якщо зверху нам треба верхні краї підсвістити, от у нас нижні зараз темні. Матеріал у нас зараз отут виключені всі бліки. Тобто матеріал у нас максимально матовий, спекуляр виключений. Так. І ми можемо цю маску запекти тепер. От маска, підсвітка зверху. Якщо у нас, допустимо, був отут куб такий трохи нерівний, воно б підсвітка б сюди з радієнтом би потала. Це дуже класно. Так, переходимо в режим шейдінга. Як нам його запекти? Так. Так, це місце даємо. Беремо же ж так само текстуру нову створюємо. Я беру стару, по старій перезапишу. Переходимо в режим Bake. Але цей раз ми запікаємо світло, а не текстуру. Тому нам треба ще diffuse color і вибрати діри, тобто світло падаючи. Збираємо текстуру і жмемо Bake. Так, все, ось текстура запеклась. Тепер ми можемо перейти в режим Eevee і підключити текстуру. І ми бачимо, що вона одразу працює. Тут, звісно, далі ми можемо Shift Color Ramp підтикнути. І Color Ramp, а тут вже довести контраст. Довести контраст до текстурної маски, щоб от тут тоді зробити, наприклад, щоб подала і інвертувати ми можемо, якщо нам треба інвертувати. От навпаки, там де чорне, наприклад, буде падати бруд і пил. Маска. От у нас зробилась маска зверху. Так само ми можемо робити маски там з любого, наприклад, хочемо там край должен забризкуватися грязю, ми можемо просто-напросто поставити отут лампочки, бік підсвітилась і буде маска оцього бока, як природне. Да, можна це робити просто градієнтами протягнути. Але світло, воно ж падає не просто як градієнт, воно ж падає і переотражається, і падає на оці деталі внутрішні, те, що градієнтом не зрубиш. Тобто світлом маска буде якісна, ніж просто покрасити градієнтом, зробити градієнтом маску. Так, маски світлом показав. Є ще один лайфхак. Ми показали маски світлом, тепер покажу маски темрявим. Переходимо в світ і включаємо колір світу білий. Ну, повернемо поки сірий. Отут в шейдінгу поки відключу оцей новий наш матеріал. От у нас фігура. І, наприклад, є у нас маски, треба знизу підсвітити з боків, типу як знизу там мох росте або ще щось. Світлом це треба розставляти тут незручно. Але в нас тут є така штука. Якщо включити фільтри. І тут ось появились дві іконки. Ось одна іконка Holdout, а друга іконка Indirect Only. Світло. Що воно це робить? От показую. Shift Mesh, створюю куб. Ну, насправді, будь-який об'єкт можна. Ну, я на куби показую. І, наприклад, якщо я куб це кину в нову колекцію, і на цій колекції я нажму цей фільтр, то цей куб це буде обрізати все, що попадає в нього. Якщо я, допустимо, поставлю отут куб перед об'єктом, от він візуально на рендері буде робити дирку. Класний фільтр. Так.
якщо треба там на рендері щось прибрати. Но нам він потрібен для інших цілей. Якщо ми включимо не оцю мозку, а оцю мозку, куб зникає і показує тінь. От те, що в кубові, воно стає тінь. А нам треба не тінь, а нам треба ambient occlusion. Тому ми в кубові верхню грань X faces видаляємо. І тепер сонце, от я включу сюди, от у нас куб і всередину у нас попадає всередину тінь відбита. І от воно затіняється рівномірно, так як маска. От на об'єкті, от рівномірно, ніби, наприклад, як темніє, там дощ, вода, мох росте, от то таким методом він росте. Це можна не обов'язково, можна ж цей куб, наприклад, і перевернути боком, і зробити маску з боку так само. Можна зробити маску ж не рівну. А наприклад, такими різними. Формами. І тінь буде там. І тінь буде падати, і маска буде з перепадом. Ну. Так, стоп. Я, наприклад, хочу зараз зробити маску. Оце я не за так звузить, як кувшин. Це і розширити. І включаємо циклус. От у нас така виходить маска. Іди вверх. Контрастність ми тоді можемо налаштувати пізніше, вже як маска запечена буде. От у нас маска, як її запекти? Для початку ми повинні кольор світу, отут World, виставити не сірий, а білий. І переходимо в режим шейдінга. Так, кольором видаляємо. І так само обираємо цю текстуру. Так само в розділ Back. І так само вибрано Direct Color. І нажимаємо Back. І запеклася маска. Так, переходимо ми. Давай, вдалю оцю тепер. Підключаю я цю маску запечену. От у нас маска готова. Включаємося в Vivi. В Vivi маска працює. Можемо настройки світу повернути на сірі. Маска від цього не зміниться. Маска не затінений. Можна тепер текстурити з допомогою цієї маски, робити що треба. І за допомогою цих прийомів, що я показав, можна робити, в принципі, все, що завгодно. І остання маска, яка є, покажу, відділивши Ctrl-L по голову Сюзани. От у нас є Сюзана. І для рендеру зазвичай треба маска, а нам маска треба без білого фону, альфа. Можна, звісно, зрендерити маску на білому фолі, а тоді на чорним відфільтрувати. Ну, в блендері є класна штука. Отут в оцей квадратик, як він називається, властивості об'єкта. В властивостях об'єкта можна visibility і є shadow catcher. І тепер в режимі Ambient Occlusion цей об'єкт ми не бачимо. Але ми бачимо тінь, яка на нього падає. Це не те саме, що оця іконка. Ця іконка об'єкт відкидає тінь на інший об'єкт. А оця відмітка, об'єкт приймає тінь, але самого об'єкта не видно. Тобто ось тінь в повітрі.
І це класно робити, якщо треба там прозорі альфи робити, чогось там вдруг. Хоча це рідко, ну. Головне, що є це. В основному це використовується Shadow Catcher, щоб робити прев'ю іконки в магазини. Ну, щоб далі в Photoshop підложити фон, нужно, і тіня ця правильно впаде на фон. Тобто для рендерів. Для масок це рідко використовується, ну просто, щоб знали, що є така штука, Shadow Catcher. Ну, Holdow — це те саме, що оці галочки. Тобто, просто об'єкт скривоє. Це те саме, що його додати в цю колекцію. Все. Розказав наче. Все показав. Як термінатор з одним глазом. В общем, ставте лайки, підписуйтесь. Тут ось я дивлюся минуле відео, ну, правда, небагато времени пройшло. Ну, 3 лайка — це ж мало. Люди, треба ставити лайки, тому що лайки продвигають канал, і буде тоді більше відео, і буде якісний звук. Бо мені вже декілька чоловік пишуть, у тебе звук поганий. Правда, один з тих декількох чоловіків там був, написав на іноземній мові, що звук поганий, може він просто...